у коней є цілюща сила. Отже, іпотерапія – це чудовий метод лікування дітей з вадами, наслідками складних хвороб та реабілітації після операції. І за класикою жанру найцікавіші сюжети нашого ранкового ефіру готує наша найулюбленіша журналістка, наш кореспондент з будь-якої гарячої точки Києва Наталя Чинталян. Увага на екран. Коні такі величні та сильні, а ще володіють чарівною здатністю лікувати. Методика лікування має назву іпотерапія, що дуже поширена у світі. Це метод лікування, що передбачає виконання спеціальних вправ верхи на коні. А чаще всього іпотерапія використовується для дітей з органічним пораженням центральної нервної системи, це такі, як дитячий церебральний параліч. Більше того, іпотерапія входить в протоколи для лікування дітей з ДЦП. А також іпотерапія використовується при лікуванні расстройства аутистического спектра, также после инсульта, генетических синдромов и при многих других также заболеваниях. Ще один метод лікування конями – іповенція. Якщо при іпотерапії грає основну роль біомеханіка коня саме під час його ходи, то при іповенції – це звичайне спілкування, взаємодія з твариною. Тобто вона вчить його бросати м'ячики і називати цвіт м'ячика в ігровій формі, розумієте? Може бути. Тобто ігра, вона, ну, може бути різною ціль підрозуміти. Вона, казалось би, однакова, казалось би, несложна. Попробуй попади м'ячика, а на ходу. Вправи передбачають собою фізіологічну та психотерапевтичну дію на людину. Перший етап включає в себе знайомство з конем, адже дуже важливо, щоб дитина не боялася тваринку. Спочатку дитина підходить до іпотерапевта, ко мені я з ним знайомлюсь, кожен раз здороваюсь. Потім точно так же він підходить до лошаді разом зі мною. Він здоровується з лошаддю, здоровується з командою. І садіться верхом. Під час занять дитині повинно бути комфортно. Саме тому замість класичного сідла інструктори використовують м'який вальтрап. На іпотерапії ми можемо пересаджувати дитину, ми можемо на ноги прямо на лошадь становитися, на коленки може робити, наклонятися, упражнення робити. У нас немає обмежень по нашим можливостям, які ми можемо зробити на лошадках. Іпотерапевти рекомендують проходити від 3 до 6 курсів іпотерапії. Леонід, батько, який проводить своїх дітей на іпотерапевтичні процедури вже не вперше, стверджує, що результат видно вже з першого заняття. А зараз ми прийшли з молодшим. Теж у нас є там определенні проблеми, які потребують корекції. Вот я вот хочу сказать, буквально, сколько это четвертое занятие. Ну, во-первых, аппетит. То есть зверский аппетит. Вот. Во-вторых, кратное увеличение разговорной функции. Вот. Диалог, открытость. А вот уже на второй раз, когда мы привели, причем уже сюда привели, ребенок сразу же, голова лошади, набросился обниматься, и я говорю, что аккуратнее, а то лошадь-то испугается тебя. Фахівці кажуть, коні обов'язково повинні бути прибрані та професійно підготовлені. Кожна тваринка проходить тренування, навчання, а також має свій графік. В день коня використовують для таких процедур на 2-2,5 години з певною кількістю дітей. У середньому 5 людей в день по 30 хвилин. Команді коновода присутні обов'язково 3 спеціально навчені людини. Це коновод, іпотерапевт та помічник іпотерапевта. Один. Піднімайся. Сергій. Давай, полетіли. На сегодняшний день іпотерапія у нас стоит 600 гривен, это одно занятие. И, конечно, это уходит на содержание лошади, прежде всего на поддержание качественного содержания лошади. Это обязательно качественные корма, это прививки у лошади. Протипоказання до іпотерапії теж існують. Це хвороби в гострому періоді, алергія, остеопороз, гемофілія, а також порушення опорно-рухового апарату. Тому перед цим обов'язкова консультація сімейного лікаря. Це у нас команда. От один головний наш член команди – це наша лошадь, це наш партнер, його звати комбат, це наш командир батальйону. Да, комбатя? От він вже 10 років в іпотерапії, да, батяня? От. Мой хороший. И он любит это. Если у него есть выходные, там, ну, там неделя перерыва, например, он начинает очень сильно скучать. Наталя Чинталян, Руслан Онищенко, Правда тут лайф.